Того дня їх підняли вранці захищати блокпост у місті Металіст. Участь у чому також брав і загинник, і очолювала Надія Савченко. Розпочався обстріл, були навіть задіяні артилерії і авіація. Усі залягли, бій був затяжним, а Рустам піднявся, щоб оцінити ситуацію. Тоді у нього і влучила куля. Надвечір блокпост відвоювали, а наступного дня дістали тіло, розповів побратим Андрій Омельчук. Почався шалений обстріл, нам довелося залягти. В цей момент Рустам хотів подивитися, оцінити ситуацію, значить, піднявся і в нього влучив куля з крупнокаліберного кулемета. Шансів вижити в нього не було ніяких. Андрій Омельчук згадує, тоді загинуло 18 хлопців, з них 4 айдарівців, інші з 80-ї десантної бригади. Усі стояли до останнього. Значить, Савченко зранку вона поїхала деблоковувати нашу розвідгрупу. І їхній загін, да, він складався з бійців Айдару, і відповідно з бійців 80-ї бригади. На двох БМП і один танк. Вони поїхали деблоковувати нашу розвідгрупу і відповідно нарвалися на цей блокпост, на цю засаду. Були розстріляні. Тоді потрапило дуже багато в полон. А нас вже підняли по тривозі десь біля 9 чи 8 години ранку, десь так. І був даний команда, значить, по бойовій тривозі. Ми всі висунулися, тому що ми дійсно думали, що ми зможемо ще Надю витащити, значить, з цього бою і наших інших побратимів. Але я кажу, вони, по-перше, були дуже, дуже добре закріплені, так? Вони мали потужне озброєння проти нас. І, власне, цей бій затягнувся, на жаль, аж до вечора. І тому Надя вже була відповідно евакуйована в тил. Вона вже була в Луганську, і спасти її ми не змогли. Для більшості з другої роти Айдару «Захід» то був перший бій, а Рустам став першим загиблим айдарівцем і повернувся, на жаль, лише усміхненим фото на меморіальній плиті. З сумом говорять сестра Маргарита і мама пані Антоніна. Він був одним з небагатьох, хто пішов на війну прямо з Майдану. Відправляючись на війну, він казав своїм побратимам: тепер наші барикади там, там наш Майдан. І загинув він на далеких барикадах України. Сьогодні повернувся додому, повернувся назавжди. Тепер він буде нас своїм поглядом зустрічати і провожати кожного дня. Ні мені, ні мамі він нічого не сказав, тому що він беріг наше здоров'я, не хотів, щоб ми хвилювалися. Він сказав татові, що він іде на зону АТО. Він з перших днів перебував на Майдані. Сам був поранений, не долікувавшись з Майдану, вирішив поїхати в зону АТО. Взагалі дуже важко говорити про нього в минулому часі, тому що Рустам не тільки був моїм рідним братом, він був для мене найкращим другом, товаришем, порадником. Чи воно мой за спокій слабожна, приступив на йому Рустам і зайдпуш, я це буде вільно і невільно гір. Господь, Бостий душею, дай правді спочиваю. Меморіальну плиту відкрили на будинку, де жив Рустам, у другу річницю його загибелі.